У Запоріжжі обмежили рух на греблі Дніпро-ГЕСом. Це стосується вантажівок, великогабаритного транспорту та тролейбусів. А все через капітальний ремонт дороги. Там планують повністю замінити асфальтове покриття на 4 смугах. Роботи триватимуть до середини жовтня, тож водіїв просять із розумінням поставитися до ситуації. На цей час рух транзитного транспорту та фур направлять в об'їзд через мости острова Хортиця. Це, так скажімо, два мобільні пости, які розташовані на в'їзді на греблю з одної та з іншої сторони. Вони допомагають водіям орієнтуватися в нових знаках дорожніх, які були змінені. Також або паркують їх, або розвертають, повідомляючи, що рух заборонено.